Слава нації, вітаю на каналі Ветерія Сашко Добрий із подякою побратимові Руслану, інженеру, волонтеру за чергову підтримку термінову. Виготовив гарні такі боночки в потрібній кількості. Оця частина це для приварювання, це просто благородна фасочка. Так. В чому специфіка ще цікавинка цих боночок? Це сталь 45. Так, це не пластилін, це не сталь 3, це 45-та сталь. Після проварювання я ще пройдуся тут мітчиком. Так, М12 крок 1,75, ну це стандартна різьба. І буде цей вузол також знову нормально працювати. Дякую Русланові за підтримку. Разом боремо і поборемо.